22 березня 1841 року у Сполучених Штатах Америки запатентовано виробництво крохмалю. На вигляд це порошок білого або жовтувато-білого кольору, дуже сипкий, що видає характерний скрип при розтиранні між пальцями. Це складний вуглевод, який досить легко засвоюється нашим організмом у натуральному вигляді і через деякий час розщеплюється на глюкозу. Крохмаль міститься не тільки у бульбах картоплі і зернах кукурудзи. Він присутній також у зернових культурах, бобових, у багатьох фруктах і овочах. Його використовують у кулінарії для виготовлення хлібобулочних і макаронних виробів, киселів, пудингів, як загусник соусів, супів і підлив. У фармацевтичній промисловості крохмаль служить основою численних препаратів, переважно суспензій та пігулок. Використовується також для виробництва клею, паперу, деяких видів текстилю. 22 березня 1599 року народився Антоніс ван Дейк. Фламандський живописець, видатний майстер аристократичного та інтимного портрету, автор творів з біблейських і міфологічних тем, майстер графіки та гравюри. У 10-річному віці його віддали до майстерні відомого живописця Хенріка ван Балена, який писав картини на міфологічні теми. А у 16 років у ван Дейка вже була власна майстерня, де він разом з низкою молодих художників створив серію «Голови апостолів». До ранніх робіт належить і його автопортрет. У 1618-20 роках ван Дейк створив цикл із 13 дощок, що зображують Христа і апостолів. Значна частина дощок цього циклу розсіяна по музеях усього світу. З 1618 по 1620 роки ван Дейк працював у майстерні Рубенса. Його твори на релігійні теми часто були виконані у декількох варіантах. Наприкінці 1620-го, початку 21-го років, ван Дейк працював при дворі англійського короля Якова I. Деякий час він мешкав і в Італії, переважно у Генуї. З 1632 року живописець жив у Лондоні, працював придворним художником Карла I. «22 березня 1949 року народився Ендрю Ллойд Вебер, британський композитор, автор 16 мюзиклів, двох тем до кінофільмів та реквієму, лауреат численних нагород, у тому числі Оскар та Греммі. Ендрю Ллойд Вебер з дитинства почав складати музику, писав мелодії для шкільних постановок, отримував стипендії «Челлендж» і Оксфордського коледжу Магдалини. Після знайомства з поетом Тімом Райсом він присвятив себе музиці у співавторстві з ним. Перша їхня спільна робота, помічена критиками, мюзикл «Йосип і його дивовижний різнобарвний плащ снів». Наступною великою роботою стала рок-опера «Ісус Христос суперзірка». Мікс класики і року у цьому творі було визнано вдалим. Ще однією успішною спільною роботою Райса і Вебера став мюзикл «Евіта», що отримав премію Тоні. У 1996 році в екранізації мюзиклу «Евіта» головну роль зіграла Мадонна. Мюзикл «Кішки» Вебер написав на лібретто Томаса Еліота. Той отримав премію Тоні і був поставлений у 15 театрах різних країн світу. Та найбільш грандіозний успіх очікував на мюзикл Вебера «Привид опери». У 1992 році Вебер отримав титул лицаря, а в 1997 році став пером.